В зоні АТО з опівночі і до 18-ї години незаконні збройні формування повністю дотримувалися режиму припинення вогню. В цілому провокаційних дій та обстрілів наших позицій не зафіксовано упродовж майже 42 годин. У випадку подальшого дотримання противником мирних домовленостей, сили АТО вже найближчим часом можуть розпочати відведення техніки та озброєння калібру менше 100 мм від лінії розмежування. Проте вже сьогодні, користуючись затишшям, українські військові намагаються відновити найбільш необхідні об'єкти інфраструктури та допомогти людям зустріти зиму у власних помешканнях. Так, за сприянням наших груп цивільно-військового співробітництва, спільно з комунальними службами Донецької області, тривають ремонтні роботи магістрального газогону на ділянці Мар'янка-Красногорівка, пошкодженого обстрілами бойовиків. Також у Красногорівці військовослужбовці Збройних сил України допомагають відремонтувати будівлю школи номер 4. Інший середній навчальний заклад цього населеного пункту вдалося забезпечити твердопаливним котлом. Відтепер школярі гарантовано зустрінуть холоди у теплих класах. А ось у селищі Орловське, що поблизу Маріуполя, офіцери цивільно-військового співробітництва сьогодні доставили теплий одяг, продукти харчування, іграшки. Цей гуманітарний вантаж вдалося зібрати завдяки допомозі волонтерів, а отримали його малозабезпечені та найбільш постраждалі мешканці українського селища.